Я випікаю пасочки. І ці пасочки я хочу віддати на ЗСУ. 72-річна Марія Мельник з села Синяківці Дунаєвецької тергромади випікає паски за сімейним рецептом у родинній печі, яку називає п'єц. Цю пічку поставив мій вже покійний батько. Ну, як то кажуть, паска печена в духовці, вона зовсім має інший смак. Та, що печена в печіру. Поки тісто підходить, господиня розповідає про особливості його приготування. Я не беру, що там 100 грам, 10 грам, 50 грам. Я беру так, як я бачу своїми очима, скільки мені чого треба. Одним рецептом випікання паски, каже Марія Мельник, не обходиться. Щоб пасочки були гарні, треба мати добрий настрій, помолитися Богу. А потім ніколи не треба сідати, коли місиш пасочку, бо пасочка може сісти в печі. Це треба все робити настоячи. Випікає господиня в національному українському вбранні. Ці сорочці теж для років 60. Це я вишивала, ще була дівчинкою маленькою, в 8 класі. І я вишивала цю сорочку сама собі. Поки тісто підходить, Марія Мельник розпалює піч і продовжує приготування. А зараз буду готувати яєчка для помастити пасочки. Маститиме паски, каже, за допомогою курячого пір'я. Це саме, як то кажуть, надіжне. Воно так воно цим силіконом воно так не буде гарно. Як цим я зроблю акуратно все і воно буде добре. Зараз я вигортаю вогонь з печі. Це називається куцюба дерев'яна. Це залізниця, кручечок у нас називається. Я вигорнула тою, а тепер зараз треба трошки ще вогню забрати, бо вони можуть згоріти. З дитинства смакує страви з печі син Марії Мельник Олег. Поки паска випікається, ділиться спогадами. Ще наша покійна бабуся це пекла. Неймовірний смак, запах і це якась таке таємниця оцього всього, оцих наших страв. Вони домашні, вони приготовані з любов'ю. Вони вийшли хороші, гарно загнітилися, гарно спеклися. І це хороший знак, що для солдатів такі гарні пасочки вийшли. Паски разом із листом родина Мельник через волонтерів передасть до Великодня українським захисникам. Насамперед перемоги, сили, здоров'я хлопцям нашим, воїнам. І хай швидко повертається з перемогою додому. Ярослав Антошевський, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.